ось я маю генетичне заключення від лікаря-генетика, ми здали аналіз на каріотип, синдром Дауна підтвердився. Це не просто папірець, офіційне підтвердження того, що у однорічного Миколи синдром Дауна. Увесь цей час батьки водили дитину по лікарям, відвідували масажі та проходили реабілітацію. І усе за власні кошти. А могли б безкоштовно, якщо б у хлопчика була спеціальна категорія дитина з інвалідністю. По-перше, це безкоштовна реабілітація. Я вважаю, що я вже півроку втратила те, що я могла отримувати. Масаж, ЛФК дитині, логопед, ортопед. Тобто це все я робила сама за свій кошт. Але виявилося, отримати інвалідність дитині з синдромом Дауна не так легко, як здається. За словами Вікторії, мами Миколи, голова лікарсько-консультативної комісії Інна Бесіда відмовила їй у встановленні цієї категорії для їхньої дитини. І як з'ясувалось, не тільки їй, а ще одній родині. Ті стукали у двері лікарки півроку і увесь час у відповідь чули відмову. Буцімто голова комісії аргументувала все відсутністю довідки про супутні захворювання у дітей. Тому у бій вступила громадська організація «Сонячні діти Криворіжжя». Шукайте супутні захворювання. Які можуть бути супутні захворювання, якщо синдром Дауна взагалі в ньому вже в цьому діагнозі заложена розумова відсталість, вади серця, наприклад, там розлади слуху. Як повідомила голова лікарсько-консультативної комісії 5-го центру медико-санітарної допомоги, відмова її була аргументованою та законною. Згідно з наказом МОЗ, надати висновок дитина з інвалідністю вона має право лише при наявності так званої форми 027О або 028О. Форма 027О – це виписка із стаціонару, заповнена відповідним чином, тобто якщо дитина лежить в стаціонарі. Якщо дитина не потребує стаціонарного лікування, форма 028О – це консультативний висновок спеціаліста. Тобто, згідно з інформацією лікаря, для встановлення статусу інвалідності медики різного профілю повинні оглянути дитину і підтвердити, що та має супутні хвороби. Наголошує на цьому і юрист. Причому значення має саме висновок цієї комісії. У випадку, якщо ця комісія зібралася і каже про те, що недостатньо підстав вважати, що у особи є ознаки інвалідності, то в такому випадку треба отримати відмову письмову аргументовану цієї комісії та оскаржувати вже сам результат. Але виникає інше питання. Медичний огляд не показав у цих дітей з синдромом Дауна супутніх хвороб. Відповідно, категорію інвалідності їм не нададуть, допоки вони у них не з'являться. Тож про допомогу від держави виходить залишається хіба що мріяти. Але мами сонячних дітей Криворіжжя сидіти, склавши руки, не планують. Вони вже звернулись до міської влади, до юристів та до голови всеукраїнської організації «Даун-синдром». Голова всеукраїнської організації буде ініціювати питання про створення робочої групи на рівні Міністерства охорони здоров'я, на рівні представників їхньої організації для того, щоб вирішити дану ситуацію. Наталя певна, лікарка своїми діями порушує законодавство. І у разі невирішення цієї проблеми батькам сонячних дітей доведеться звертатись до суду. Олена Трунова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.